Партизани провели розвідку порту в Таганрозі, що розташоване на березі Азовського моря. Про це повідомив рух АТЕШ. Там розповіли, що агент обстежив порт та прилеглу до нього територію. Передав інформацію про розміщення важливих об'єктів та вузлів. Крім того, в АТЕШ наголосили, що порту в Таганрозі є важливою частиною транспортної інфраструктури Росії. Використовується для логістичної підтримки, військових операцій, включаючи транспортування техніки, боєприпасів та палива. Також порт є базою для військових судів РФ, які забезпечують контроль над Азовським морем та прилеглими територіями.